Лівійська берегова охорона зупинила понад 300 мігрантів, які намагалися потрапити до Європи на двох гумових човнах. Серед затриманих 35 жінок і півтора десятка дітей. Це здебільшого біженці з Чаду, Нігерії, Малі та Кот-Дівуару. Нагадаю, на початку місяця поблизу Лівійського узбережжя потонув човен із мігрантами. Тоді загинуло близько сотні осіб. Найпопулярніша для нелегалів у ЄС – Італія. З початку року туди з Лівії прибули понад 3,5 тисячі біженців. Євросоюз вимагає від лівійської влади блокувати міграційні канали до Європи.